Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Дбаємо про здоров'я» в студії ведуча Марія Мацієвська. Острі кишкові інфекції досить розповсюджені і займають друге місце після гострих респіраторних захворювань. А з приходом теплої погоди ця проблема стає все більш актуальнішою і небезпечною. Джерелом такої інфекції можуть стати інфіковані продукти, які на вигляд нічим не відрізняються від звичайних. Як берегти своє здоров'я та які способи профілактики, дізнаємося із розмови, яка сьогодні йтиме із начальником відділу Держпродспоживслужби в Калузькому районі Оксаною Ананєвич. Отож, моє вітання, Оксана Знойна, у нашій студії. Доброго. Оксана Знойна, скажіть, будь ласка, яка ж ситуація щодо гострих кишкових інфекцій у нас на Калущині? Літо – це сезон для гострих кишкових інфекцій, для них характерна так звана сезонність, весняно-літній і частково і осінній період. Велика група цих інфекцій об'єднує інфекції як бактеріальної, так і мікробної природи. І на Калущині на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що в цілому ситуація залишається стабільною, контрольованою, але якщо брати в розрізі і області, і держави, то, на жаль, ми констатуємо той факт, що все ж таки вона напружена. Напружена в тому плані, що впродовж травня і червня ми спостерігаємо різке збільшення кількості групових захворювань людей на гострі кишкові інфекції. Приведу таку статистику, що, наприклад, у травні за місяць зареєстровано 78 спалахів гострих кишкових інфекцій в Україні. Про той час, як за перший квартал цього року таких спалахів було зареєстровано 37. Це свідчить про те, що тут явно виражена сезонність, ну і є те пояснення ще цілий ряд факторів. Температура піднімається, люди мігрують, подорожують, відпочивають, і все це сприяє розвитку мікрофлори у літній період і спалахам, які, на жаль, доводиться констатувати той факт. На жаль, в області сьогодні ми маємо теж досить напружену ситуацію щодо гострих кишкових інфекцій. За перший квартал у нас зареєстровано випадок ротавірусної інфекції в області з груповим захворюванням людей. І на сьогоднішній день якраз головне управління Держпродспоживслужби займається розслідуванням спалаху гострої кишкової інфекції, яка мала місце в одному із закладів Яремченської міської ради. Зрозуміло. Зараз літо, канікули, і батьки відправляють своїх дітей у табори відпочинку. Що потрібно знати батькам перед тим, як відправити дитину відпочивати і, так би мовити, оздоровитися? На жаль, так, нам доводиться говорити про те, що і в закладах оздоровлення і відпочинку, куди батьки направляють своїх дітей, мають місце такі прикрі факти. Буквально всі ми чули про спалах гострої кишкової інфекції в одному із оздоровчих закладів в Київській області. Упродовж червня мало місце і досить великий спалах гострих кишкових інфекцій у оздоровчому таборі «Маяк» Запорізької області. І тому, відправляючи дитину в табір, мені хочеться звернути увагу батьків на те, щоб вони обов'язково поцікавилися, чи даний заклад оздоровлення і відпочинку внесений в єдиний державний реєстр закладів оздоровлення і відпочинку. Для чого це потрібно? А це потрібно для того, що якщо цей заклад є в реєстрі, значить він пройшов усі відповідні обстеження, перевірки, має підписаний акт готовності і тут проконтролюється. Контрольовано і стан водопостачання, і водовідведення, і організацію харчування в закладі, перевірено персонал, оскільки він пройшов періодичний медичний огляд. Якщо заклад не внесений в реєстр, тоді важливо задуматися, тому що інколи власники, керівники оздоровчих закладів рахують, що це лишнє, вони не хочуть підписувати акти готовності і вводити себе у реєстр закладів оздоровлення і відпочинку. А тому тоді ніхто не може гарантувати безпеки перебування у дитини в такому закладі, оскільки не обстежений заклад, не перевірено персонал, невідомо, чи діти, які потрапляють у заклад, пройшли медичне обстеження, оскільки діти контактують між собою. І тому, відправляючи дитину в табір, поцікавтеся такою інформацією. Крім того, проведіть бесіду з дитиною, розкажіть дитині про те, що треба чітко виконувати вказівки вихователів, про те, що треба дотримуватися
правил особистої гігієни. Не можна вживати незнайомі ягоди, рослини торкатися, тому що багато рослин є отруйними. І це допоможе вберегти дитину від лишніх проблем. Тому що, на жаль, ми маємо такі факти, коли діти замість оздоровлення потрапляють на лікарняні ліжка. Що це дуже прикро. Дуже. Оксана Зіновіна, в нашій студії ми вже з вами неодноразово говорили про харчові отруєння, кишкові інфекції. Та все ж не зайвим буде нагадати нашим телеглядачам, чим небезпечні ці хвороби. Насамперед, хвороби виникають гостро і здатні уражати велику кількість людей. Звичайно, що ступень перебігу хвороби може бути різний – від легкого до важкого. І важкі ступені з важким перебігом хвороби протікають надзвичайно складно. Якщо говорити про групу харчових отруєнь, як ботулізм, то тут взагалі летальні наслідки. І, на жаль, цього року ми маємо прикрі факти, коли від початку 2018 року в Україні захворіло 28 людей на ботулізм, і четверо із них померло. Тому ще раз хочеться звернути увагу наших телеглядачів, що, звичайно, кишкові інфекції, якщо вони протікають в легкій формі, то це безпечно, але не виключено можливість протікання їх у важкій формі з наслідками, ускладненнями. І ці інфекції, ця група інфекцій якраз має здатність переходити в хронічну форму, тобто людина може залишатися бацилоносієм. Це дуже характерно для групи кишкових інфекцій. Ну, а якщо говорити про вірусний гепатит А, то тут вже теж досить серйозні наслідки, оскільки йде ураження печінки і всього шлунково-кишкового тракту, що в цілому характерно для даної групи інфекцій. Оксана Зіновіна, хотілося, щоб ви розказали, що ж це за хвороба ботулізм і що спричинює гострі кишкові інфекції і, звичайно, це захворювання ботулізм. Ботулізм відноситься до групи так званих харчових отруєнь. Викликає ботулізм бактерія, яка може вільно жити, існувати у кишківнику великої рогатої худоби, тварин. Чим небезпечна ця бактерія? Небезпечна ця бактерія тим, що, потрапляючи в несприятливе середовище, бактерія здатна утворювати спори. І в таких саме спорах вона може зберігатися певний період часу. Крім того, якщо вона фітує і живе у кишківнику тварин, то вона у тварин не викликає захворювання. Живе ця бактерія і у кишківнику риби, також зберігається довгий час у ґрунті, і тому забруднені гриби, овочі, фрукти, забруднені землею, теж можуть бути джерелом для забруднення спорами ботулізму. Але, що важливо пам'ятати, що ця бактерія дуже добре живе і розвивається в анаеробному середовищі, тобто в герметично закритих банках, в неправильно оброблених тушах тварин. Коли вміст кишківника потрапляє на м'ясо, на рибу, воно заражає і тому може викликати, тоді, потрапляючи саме в такі умови, бактерія виробляє дуже небезпечний токсин. Сама бактерія не шкодить, шкідливий токсин. Токсин характеризується надзвичайно високою токсичністю і зберігається цей токсин в летальних умовах. І описані випадки, коли, скажімо, група людей вживала один і той самий продукт, одні люди захворіли, а другі не захворіли. Тому що для даного токсину характерна так звана вогнищевість забруднення продуктів. Тобто одна частина, один шматок риби може бути забруднений і містити велику кількість токсину, а другий шматок продукту може містити або незначну кількість токсину, або взагалі його не містити. Це така специфіка токсинів ботулізму, які викликають захворювання на ботулізм. Якщо говорити про групу кишкових інфекцій, то вона надзвичайно різнопланова. Вона містить у себе як бактерії, які традиційно ми вже до них їх знаємо, вміємо їх лікувати, знаємо їхні симптоми. Це сальмонельоз, дизентерія,
Навіть те самі патогенні форми звичайної кишкової впалички є патогенні форми, які теж можуть викликати розлади. Ще є велика група умовно патогенних мікроорганізмів. Але на що мені хочеться звернути увагу? Сьогодні на перший план виступають уже не стільки кишкові інфекції бактеріальної природи, а кишкові інфекції вірусної природи. Ротавіруси, ентеровіруси, вони у нас на сьогоднішній день погано діагностуються, оскільки вірусологічні лабораторії не так багато на території області. І саме вірусні інфекції сьогодні по кількості спалахів виходять на перший план. А віруси дуже добре себе почувають у воді, водний шлях передачі характерний для вірусів, і контактно-побутовий, і так само шлях передачі через харчові продукти. І тому одним із таких вірусів, який ми вже більше знаємо з вами, це так званий вірус хвороба Боткіна або жовтяниця, який здатний викликати вірусний гепатит А. Це теж відноситься до групи кишкових інфекцій. На даний час яка діє діагностика цих інфекцій? Діагностика інфекції, найперше діагноз ставиться по клінічних симптомах, і, звичайно, йдуть далі мікробіологічні методи досліджень, серологічні методи досліджень, які дозволять ідентифікувати збудник і чітко визначити збудник, який спричинив дане захворювання. Зрозуміло, дякую. Оксана Знойна, скажіть, будь ласка, які все ж таки основні симптоми харчового отруєння, гострих кишкових інфекцій, а також захворювання ботулізму? Насамперед, всі кишкові інфекції починаються з гостро. Людини виникає нудота, блювота, рідкий стілець, який може бути багаторазовий, болі в епігастрії. І для ботулізму тут вже є трошечки специфіки. Насамперед, вона полягає в тому, що ботулізм, помимо оцих симптомів, які я назвала, вони мають свої специфічні симптоми при отруєнні ботулізму. Насамперед, це є ураження органів зору, тобто людина може втрачати чіткість, розмитість, розпливчатість, може бути двоїння в очах, може бути парез, вздуття живота, парез кишечника і характерним, це вже для більш складних випадків ботулізму, іде парез гладких м'язів і затруднене ковтання і затруднене дихання. І у важких випадках при отруєнні ботулізму може бути дихальна і серцева недостатність. Це для важких форм даного захворювання. А при жовтяниці, скажімо, тут специфічним патогномонічним симптомом є пожовтіння склер і жовтий колір шкіри при жовтяниці. Хоча це, знову ж таки, не обов'язково. Є форми вірусного гепатиту А, які можуть і не давати жовтяниці, але йде ураження, знову ж таки, шлунково-кишкового тракту, печінки, всіх органів травлення. Зрозуміло. Ви вже частково розповіли, які джерела розповсюдження цих захворювань, але не зайвим буде ще раз нашим телеглядачам нагадати, а взагалі виокремити найголовніші, найосновніші джерела розповсюдження цих захворювань. На сьогоднішній день, за результатами проведених епідеміологічних розслідувань, у нас вимальовується така картина, що із усіх спалахів в 11% випадках джерело фактором передачі була забруднена питна вода. На жаль, ми маємо сьогодні картину, коли пройшли інтенсивні опади. В більшості криниць, індивідуальних колодязях ми спостерігаємо, та й в міському водопроводі спостерігається помутнення води. Це дуже небезпечно, оскільки саме на цих частинках мулу і глини можуть адсорбуватися віруси, які прекрасно живуть і у воді, і витримують усі і високі, і низькі температури. Тому вживання в даному випадку, якщо ви бачите, що вода на вигляд непрозора, каламутна, в такому випадку краще або відмовитися від споживання такої води. Навіть якщо кип'ятити, то не бажано.
При кип'ятінні віруси гинуть, звичайно. Але в такому випадку треба її відстояти, злити і прокип'ятити. І вживати тільки кип'ячену воду. Повертаючись до шляхів передачі інфекцій, хочу сказати, що якщо 11% всіх спалахів припадає на воду, то на харчові продукти припадає близько 23%. Тобто забруднені харчові продукти. І знову ж таки, харчові продукти можуть бути різні. І кондитерські вироби з кремами, і м'ясні вироби, і яйця, і риба, і молочні продукти. Навіть колись така виведена специфіка, що одні мікроорганізми краще живуть, скажімо, в одних продуктах, а інші мікроорганізми живуть в інших продуктах. Наприклад, для дизентерії характерний більш водний шлях передачі або молочні продукти. Хоча зараз воно, ну це колись традиційно так воно вважалося, для сальмонельозу більш характерно це м'ясо і яйця, особливо небезпечні яйця водоплавної птиці. Такий мікроорганізм, як стафілококк, який теж викликає важкі харчові отруєння, дуже любить кондитерські вироби з кремами, оскільки там є цукор, і цей мікроорганізм дуже добре розмножується саме в кондитерських виробах. І 40% всіх випадків захворювання попадає на контактно-побутовий спосіб передачі. Тобто це забруднений посуд, забруднені руки, недотримання правил особистої гігієни. Якраз на сьогоднішній день, за даними вчених, гігієністів, на перший план і найбільш небезпечним фактором вважаються руки. Як руки персоналу, котрий готує їжу, так і наші руки, котрі споживають їжу. Три їжу, котрими ми беремо їжу так. І готуємося до споживання їжі. Оксана Зиновна, якщо людина підозрює або у неї проявляються симптоми харчового отруєння чи гострої кишкової інфекції чи ботулізму, які першочергові кроки вона повинна зробити до приїзду фахівця-лікаря? Ну, насамперед, однозначно, самолікуванням займатися не можна. В будь-якому випадку треба звертатися до лікаря, оскільки саме лікар може назначити правильне лікування. Але якщо у вас появилися перші симптоми, тобто різко підвищилася температура, появилася нудота, блювота, розлади стільця, то негайно звернутися до лікаря. Якщо у вас є блювота, то, в принципі, промити шлунок не завадить. Але, знову ж таки, гаяти часу від моменту проявів перших симптом захворювання до розвитку хвороби не можна, тому що йде зневоднення організму, підвищує температура – це вже симптом інтоксикації, це вже сигнал про те, що організм не може цю інфекцію перебороти сам. І тому звернутися до лікаря обов'язково. Ну, для ботулізму це є специфічне лікування, тут треба вводити протиботулізм. Ліністичну сиворотку, це здійснюється в умовах тільки стаціонару. А при кишкових інфекціях тут йде як симптоматичне лікування, тобто вводяться спазмолітики, вводиться група дезінтоксикаційна терапія, іде згідно протоколів лікування. Насамперед хворому забезпечити спокій, промити шлунок, і, звичайно, викликати лікаря. Якщо температура дуже висока, ну, тоді треба трошечки збити температуру, щоб допомогти організму. Як лікувати кишкову інфекцію і чим загрожує ця недуга, якщо вчасно звернутися до фахівця, я маю на увазі, і захворювання на ботулізм? Ну, ботулізм може закінчитися навіть із смертельними наслідками, оскільки хвороба буде прогресувати. Вона дуже швидко, так? Вона прогресує швидко, оскільки ботулізм поступає в кров, і тоді наступає параліч гладких м'язів, може бути зупинка дихання і зупинка серця. Тому при ботулізмі однозначно і негайно відразу звертатися до лікаря. І пам'ятати, що викликати ботулізм можуть як м'ясні консерви, так і риба, особливо риба сушена, в'ялена. Останній випадок ботулізму, який ми мали у Херсонській області, це хворий споживав в'ялену рибу, не патрошену. Ну і, звичайно, це продукти, які куплені у місцях стихійної торгівлі. Це
можуть бути як грибні, овочеві, м'ясні консерви. По статистиці із 28 випадків, 11 випадках причиною була риба, решта були різні продукти, в тому числі і м'ясна тушонка домашнього виготовлення. Тому це треба пам'ятати і знати. Якщо говорити про кишкові інфекції бактеріальної природи, то вони небезпечні тим, як я вже згадувала, що розвивається у людини бактеріоносійство. Тобто людина може, ну клінічно вона вже себе почуває ніби добре, здається, що вона виздоровила, але одужала, але така людина може на все життя залишитися носієм цього небезпечного мікроорганізму, і при ослабленні імунітету він себе може проявити, або може і не проявити. Але якщо така людина працює в закладах, скажімо, харчової промисловості, ресторанного господарства, торгівлі, то вона буде небезпечна для оточуючих. Ну і звичайно, що після вірусних гепатитів, після всіх оцих розладів, це страждає шлунково-кишковий тракт. Тобто це органи травлення, шлунок, печінка, підшлункова, кишківник. І теж може переходити у хронічну форму. Які все ж таки профілактичні заходи діють, щоб не захворіти на гостру кишкову інфекцію і ботулізм? Ну, профілактика тут дуже проста. Насамперед, якщо ми вже знаємо про ці інфекції, то ми вже майже озброєні і можемо самі себе вберегти і себе, і своїх близьких. Це елементарні, звичайні, прості правила гігієни. Найперше, як я вже сказала, не можна в жодному разі купляти продукти харчування, які продають у невстановлених місцях. Тобто на вулиці, в місцях стихійної торгівлі, де за ними не здійснюється контроль, де немає відповідних температурних режимів і умов для зберігання харчових продуктів. Інше, що потрібно знати споживачам, що будь-яка людина, будь-який споживач має право вимагати від продавців і підприємців документи, які засвідчують якість продукції і безпеку даного продукту. Уважно треба читати етикетку, оскільки на етикетці при правильному маркуванні вказується і хто виробив даний продукт, і коли він виготовлений, і який термін реалізації, і в яких умовах, що дуже важливо пам'ятати і звернути увагу, в яких умовах зберігати даний продукт. Якщо виробник гарантує безпечність продукту при зберіганні, скажімо, у холодильнику від 0 до плюс 6, а продукт реалізують у торговому лотку без холодильної вітрини, без холодильного обладнання при температурі плюс 30, ну, тоді можемо задуматися, а чи безпечний цей продукт для нас. Якщо люди це будуть розуміти і знати, то тоді це заставить і в свою чергу і підприємців, і реалізаторів харчової продукції задуматися і забезпечити дотримання відповідних температурних режимів зберігання. Ну і, звичайно ж, на відкриті місця торгівлі тут йде небезпека забруднення як з температурного режиму, так і з пилом. Теж з брудними руками можуть забруднюватися дані харчові продукти. Якщо ми подорожуємо і збираємося у похід на природу, слід пам'ятати таке, що необхідно взяти з собою певний запас питної води, в якості якої ви впевнені. Не потрібно вживати воду із потічків, струмків, невідомих джерел, бо на вигляд така вода може бути прозорою, холодною, навіть смачною, але містити у себе певну небезпеку бактеріального, вірусного забруднення вона може. Тому потрібно брати з собою фасовану питну воду, яка придбана із документами, яка мала відповідний температурний режим зберігання, що теж важливо для фасованих питних вод, правильні умови зберігання як у крамниці, так і на оптових складах. Ну і звичайно, у водойми, які забруднені, природні водойми, теж можуть містити в себе у собі цілий ряд мікроорганізмів, і навіть ми можемо заразитися, купаючись у воді через шкіру, при заковтуванні води. Це теж описані випадки зараження як кишковими інфекціями, так і захворювання. Ще є у нас така група, вона теж відноситься ніби і до кишкових інфекцій, або до зоонозів, лептоспіроз. От, це небезпека купання у природних водоймах, річки, озера, особливо озера Ставки, де стояча вода. Якщо говорити про профілактику, це однозначно миття рук.
після кожного відвідування громадських місць, після прогулянки, після відвідування туалету, після будь-яких походів по вулиці, однозначно, це має бути стереотип. Вимити руки. Бо саме руки – це є той фактор, котрий спричиняє забруднення як води, так і харчових продуктів, так і об'єктів, які нас оточують. Якщо йдете в похід на прогулянку, не беріть із собою продукти, які швидко псуються. Тобто це кремові вироби, тобто це ковбасні вироби, сосиски, які мають маленький термін реалізації, які дуже швидко псуються. І взагалі порада така, з настанням літа, коли високі температури, слід вживати їжу, яку щойно приготували. Бо їжа має здатність швидко забруднюватися мікробами, навіть при тому, що особливо така їжа, як салати, заправлені майонезами, сметаною, це дуже небезпечні продукти. Так звані багатокомпонентні страви, холодці, заливні, налисники, тобто те, що велика кількість ручних операцій, це теоретично може забруднити такий харчовий продукт. І тому такі продукти бажано влітку зменшити їх споживання. Якщо готувати, то в такій кількості, щоб їх не зберігати в холодильнику, а спожити відразу після приготування. Це теж є одним із факторів профілактики гострих кишкових інфекцій. Ну і хочеться звернути на проведення масових подій. На жаль, ми в червні місяці маємо випадки групових захворювань дітей після випускних вечорів. Є у Вінницькій області, є випадок групового захворювання людей у Хмельницькій області після поминальних обідів. Зверніть увагу, хто допомагає на кухні. Можуть бути посторонні люди, які не мають медичних оглядів, які не мають відповідних гігієнічних навичок, вони йдуть на кухню і знову ж таки, а можуть бути теоретично носієм таких інфекцій, і вони можуть спричинити забруднення харчового продукту, що викличе спалах. Зрозуміло, дякую, Оксана Знойно, за корисну інформацію. Сподіваюся, що наші телеглядачі прислухаються до ваших порад і тим самим бережуть своє здоров'я і здоров'я своїх рідних. А вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу. Це була програма «Дбаймо про здоров'я». На все добре, до побачення.